Отже, тепер ми це все спробуємо зібрати. І почнемо ми з кнопки запобіжника. Тільки я буду ставити на місце не звичайну кнопку запобіжника, штатну. От. А в мене є така збільшена, спортивна. Отже, я буду ставити її замість штатної. Для стрільця шульги, щоб не повертатися до цього питання, все досить просто. І вже якщо ви змогли запобіжник зняти, то ви просто ставите його іншою стороною назад. Отже, повертаємо на місце наш саму, напевне, складну деталь ударно-спускового механізму. Цей планжер. У нього там свій канал, своє зручне місце. Канал, до речі, досить тонкий, що називається, прецизний. Тугенький. Тугенький, так. Тому. Пограємося ще з цим. Все, є. От такий він на півтопленому вигляді буде у вас. Далі. Для шульги задача проста. Просто вставити іншим боком. У мене задача найскладніша, по суті, запобіжник. Значить, я його заложу в канал. Затискаю. Навіть коли ви його бачите, то це ще абсолютно не робить вашу роботу простішою. Так що, що всліпу, що з візуальним контролем. Процес однаково складний. Так, вдавлюємо. Вже зразу, починаючи вдавлювати цей плунжер, тиснемо на сам корпус запобіжника. Так, є. Перший пройшов. Тепер він під тиском плунжера перекосився. Повертаємо його співвісно і вставляємо. Все. Ура-ура. Все на місці. Тепер в зворотньому порядку збираємо решту ударно-спускового механізму. Значить, потрібно поставити на місце пружинку, яка взаємодіє з розмикачем, задньою частиною розмикача. Вкладаємо так, щоб коротше кінець дивився догори. Притискаємо її і наживляємо. Все, наживили, бачите? Тепер акуратно, так щоб вона не вилетіла, притримуючи одночасно інструмент, який ми наживили, і притримуючи штифт, заводимо штифт. Ще раз викруткою притискаємо пружину і вставляємо штифт до кінця. Є. Зараз у нас пружина вставлена правильно. Так. Після цього вставляємо шептало. Нагадую, що шептало потрібно вставляти. По-перше, у нього є своя пружинка, яка весь час хоче випасти. От, по-друге, він має ставати під певним кутом. Тому рекомендую, щоб у вас все вийшло, отак це робити, таким чином. Тоді шептало стає на своє місце і
залишається в зібраному вигляді. Далі. Далі, далі, далі. Далі у нас буде механізм. Підготуємо до збирання механізм пускового гачка, повністю зібравши, тому що вставляється воно так суцільно. Так, шептало стало на місце. Але його, звичайно, потрібно зафіксувати. Тому вставляємо штифт. Трішечки притискаємо, так щоб воно зайшло в своє гніздо і не випала пружинка. Отак притискаємо і фіксуємо штифтом. Все. Щоб тало на місці, вже нікуди від нас не дінеться. Далі. Збираємо механізм курка і лотка подачі набоїв. Ставимо на місце пружини з ковпачками. Готуємося вставляти розмикач. Пам'ятайте, що у вас пружина розмикача лежить внизу, вона ще не зведена. Тому рекомендую її підняти і поставити на розмикач, але притримувати його, тож його буде перекошувати. Так, піднімаємо пружину. Отак от, все, заводимо. Все. Все, притримуємо. Весь час притримуємо. Там деталі. Є. Так. Все на своїх місцях, все стоїть. Далі. Вставляємо куток. Куток подачі набоїв. Заводимо корпус таким чином. От ми його завели. І також притримуємо. І останнім вставляємо курок. Тепер у нас є три деталі, на яких необхідно сумістити їхні отвори з віссю. Задача, відверто скажу, непроста. Тому спробуємо це зробити з першого разу. Для того, щоб нічого не згубити і потім собі підгадувати, можна знову ж скористатися тими ж штифтами і потихеньку наживляти всі частини ударно-спускового механізму, цієї частини ударно-спускового механізму одна на одну. Таким чином. Так, щойно я зафіксував розмикач і одну сторону лотка. Тепер поставив курок і зафіксував. Перевіряємо. Так, все начебто працює докладно. А тепер це все діло треба поставити на штифт. Але не забудьте одразу встановлювати перехоплювач. Бо як тільки ви поставите штифт, перехоплювач ви вже не надінете. Ставимо перехоплювач, заводимо його виступ, виїмку на корпусі ударно-спускового механізму. І починаємо. Чи продовжуємо. До речі, щоб було менше танців з бубном, зафіксуйте в одному місці.
Перехоплювач. Так, і починаємо зводити докупи всі частини. Так, напевне, щоб було трошки легше. Я вставлю штифт іншим боком. Так його буде легше потім штовхнути. Не так сталося, згадалося, але... ми свого досягнемо все рівно. А тепер у нас залишається, напевно, найскладніша частина. Найскладніше. Тут все складно, все непросто. Завести трубчатий штифт і замінити ним суцільний. Тут ви вже фактично все будете робити всліпу на інтуїтивному рівні. Я просто рекомендую вам штифт трішки виняти, для того, щоб ви могли побачити, які у вас деталі зараз стоять не повністю, чи не до кінця вставлені, чи не співісно. От, які у вас деталі вставлені не співісно. Отже, першим у нас, звичайно, йде корпус лотка. Він пружинить, він пручається. До нього і починаємо. Так. Кувалдочка не потрібна, а от ще б нерви канати якісь були б не зайві. Так, тут ми зайшли. Тепер треба знайти вісь розмикача. Є. Курок наживили. Лишається останнє. Вийти. Ура! Ура! Ми це зробили. Все. Я вам скажу, напевне, дійсно, після запобіжника це найважчий фрагмент роботи. Ви його зробили. Перевіримо холосту, як все ходить, працює, натискається. Крім розмикача, його перевірити важче. І збираємо вже більш простішу частину. Зараз ми зберемо вузол спускового гачка. Знімаємо трубчатий пін, який ми поставили. Заводимо спусковий гачок в належне йому місце. Пам'ятаємо, що він тримається окремим штифтом. Так. Акуратно заводимо. Так, щоб весь його механізм став до ладу. Є. О. Так, дивимося. В отвір. А. Зірвався. Притримуєте руками, вставляєте штифт. Штифт вставлений. Ставимо трубчатий пін. Так, трошки треба спусковий гачок подати, натиснути, подавши вперед, вставляємо. І тепер перевіряємо, чи все в нас працює. Знімаємо запобіжника, зводимо і кілька разів перевіряємо. Так, постріл відбувається, лоток утримується в верхньому положенні, опускається в нижнє положення. Запобіжник, значить зводимо. Крок, ставимо запобіжник, перевіряємо. Не стріляє. Чудово. Стріляє. Все. Лишається поставити
лівий перехоплювач і встановити на свої місця, де подібні кільця. Знову ж таки, хочу вам нагадати, що де подібні кільця ставляться у відповідні виїмки на трубчатих штифтах. Пам'ятайте про це і при збиранні контролюйте, щоб не згубити кільця і не згубити, врешті-решт, основні штифти, які тримають ОСМ. Кільця досить пружні, тому є два варіанти встановлення. Можна ставити з кільцевої частини, ну, як я тільки що пробував, але краще ставити з прямої частини. Чому? Тому що пряма частина заходить, бачите, виїмку, і далі ви невеликим, досить невеликим зусиллям ставите на місце. Так само і друге кільце. Оп, все, кільце на місці. Ну, я сам це не вірю, але нам таки це вдалося. У нас стоїть новий запобіжник, і в нас є працюючий ударно-спусковий механізм. Ура, ура! Ну що, вперше в історії цивілізованого людства ударно-спусковий механізм було розібрано перед об'єктивом відеокамер, а не за зачиненими дверями майстерень. І у Влада є працюючий ударно-спусковий механізм зі збільшеною кнопкою в зборі, працюючий. А у нас всіх є цікавий і дуже корисний досвід. Тому підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого. Лайки, шери і все інше. Дякуємо вам дуже за перегляд. До наступних зустрічей. В наступному відео Дмитро розкаже про спортивне використання рушниці Benelli Supernova в спортивній динамічній стрільбі. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!